Всім привіт! З вами Ірина. І в цьому відео ми з вами подивимося на мою готову чергову роботу, вишиту, на те, над чим я зараз працюю, і найближчі плани. А також, звісно, не обійшлось без покупочок. І в самому кінці відео буде вишенька на торті. Це відео з зустрічі вишивальниць у Києві. Я вперше була на даній зустрічі, мені дуже сподобалось. Я була заочно відома з деякими вишивальницями, рукодільницями по їх сторінках в Інстаграмі. І було надзвичайно приємно познайомитися з цими рукодільницями вживу. Всі дівчата надзвичайно талановиті, дуже цікаві, приємні, красиві. Тож запрошую вас до перегляду даного відео. Дане відео вирішила зняти саме сьогодні, бо, по-перше, в мене є вільна хвилинка, а по-друге, мені хотілося закарбувати в пам'яті ось такий чудовий букет, який ви бачите перед собою. І білі квіточки – це білі анемони. Я, коли купувала їх бабусі на базарчику для нас, думала, що це морозники, але ні, це виявляється анемон, і він має такий приємний аромат, дуже схожий на аромат нарцисів. Ну і, до речі, непогано він постояв. У мене от сьогодні вже третій день, чи другий? Другий чи третій день, ну тобто, в принципі, якщо добре підрізати і гілочки, і слідкувати за тим, щоб була вода, все буде добре. Ну і ще хочу вам показати ось таку класну свічку. Купила її в Інстаграм магазині вінтажних таких штучок. І ось гляньте, що я потім знайшла випадково в магазині Маківка. Той самий принт. Буває ж таке? От. І ще ось таку дівчинку хотіла б вам на початку показати. Дуже чарівне. Ой, вибачте, що я вас хилитаю. Дуже чарівне ведмежатко з'явилось в моїй колекції. Ну, тепер давайте перейдемо до готових робіт. Вірніше, до однієї готової роботи. І ті, хто дивився попереднє моє відео, знають, що я хотіла найближчим часом вишити ось цей сюжет від компанії Heritage і свинку Персі від Мілхіл. І як бачите, перше завдання в мене вже виконане. Такі пташечки на гілці в мене готові. Розмір роботи я вам підпишу на екрані. Вишивала я на 28-му каунті. Це льон пермін. Мені дуже сподобалось на ньому вишивати, хоча він, бачите, такий, я б сказала, як марля, напівпрозорий, але він такий цупкий і гарно тримає форму, ось дивіться. І, до речі, мені сподобалось, як він розгладжується. Це вже зараз я його брала цю роботу на рукодільну зустріч, десь там в пакеті поки несла, він трішки зам'явся в мене даний сюжет, але в цілому мені навіть, мабуть, більше сподобався цей льон, конкретно в цьому кольорі, і в білому, і в 28-му каунті, більше, ніж цвайкарт кашель. Ой, яка це гарна робота. Вишивалося легко. Вишивала я не за оригінальною схемою, а за перенабором. Дуже, на мій погляд, рідкісний дизайн, в тому плані, що мало я бачила відшивів цієї роботи, але він дуже приємний. Тут мінімум бекстічу, він тут є, він тут, ну, дуже багато його нерахункового. Але його небагато в цілому. Єдине, що мені сповільнювало роботу, це чверть хрестики, вузькохрестики і от ці всі маленькі елементи. Проте все рівно
Втім, все рівно робота дуже була приємна, легка. Голочка входила в цей льон як в масло. І я отримала від неї велике задоволення. Дуже рекомендую. Виглядає ніжно і красиво. Дуже красива така тендітна робота, вірніше сюжет. Мені дуже сподобався. Ниточки тут DMC. В мене багатьох кольорів не вистачало, і це застопорило трішки роботу. Але потім я їх купила, до речі, по-моєму, в магазині Моня, якщо не помиляюсь. Докупила, і все пішло досить швиденько. А далі, як ви вже знаєте, в мене на черзі стояв Мілхіл. І я, чесно кажучи, думала, що я його вишию досить швидко, але тут мене очікувала прикра несподіванка. Колір, який я на свою голову подивилася, як звучить його назва, він взагалі номер цього кольору бісеру, 2043. А називається він матовий гранатовий. І треба ж було мені прочитати його назву, бо якби я її не прочитала, я би просто його мовчки пришила туди, де він мав би бути. Але ось дивіться, я пішла дивитися, де ж тут цей колір, і з тих, що тут є, матовий гранатовий, як вважає виробник. Це ось такий. Не знаю, він то матовий, але ні разу не гранатовий. Абсолютно, він якийсь оранжевий. Як потім вже, дякуючи мамі мого чоловіка, вона допомогла мені це з'ясувати, як потім ми вияснили, цей колір Мілхіл зняв з виробництва і в набори кладе, як бачите, чорті що. Воно зовсім не гранатове. В принципі, якби я цього не помітила і вишила тим оранжевим, я думаю, що нічого страшного не сталося. Але ж тепер я не можу це все розвидіти, розумієте? Я полізла дивитися, що в мене є. Знайшла, я, по-перше, подивилася в YouTube, в Google, як виглядає саме той колір в упаковці, отакий Мілхіл, той, що знятий з виробництва. Він, звісно, відрізняється від того, що я вам зараз показую, бо це інший колір, звісно. І тепер в мене дилема, дівчата. Можливо, ви щось порадите, не знаю. Або мені треба просто не паритися, вибачте, і вишивати ось цим. Або, як варіант, можна взяти ось такий. Мені здається, це просто крупніший і аналог. Хто це тут у нас? Тохо? От. А це оригінальний Мілхіл, вони ідентичні, він просто 11-го кольору, це більший. Ви знаєте, я зараз дивлюсь, і, звісно, він відрізняється. Мені потрібно по-хорошому би було підібрати подібний до оцього кольору, але блідіший, до оцього темного. Мабуть, темно-гранатового, темно-рожевого, червоного такого. Максимально з того, що в мене є, підходить ось цей. І я думаю, що він непогано би став. Але ось цей 11-й. Отакий.
Просто тут блікує упаковка, я не хочу її шурудити. Або ось цей, або ось цей. Що ви скажете? Цей оранжевий? Жовтуватий. Ой, вибачте. Чи ось цей пришивати? У мене поки ще є трішки часу, поки я вишиваю тут зеленим зараз. Потім мені треба завершити квіточки ось тут. І ну, тут є ще інші кольори бісеру, які треба на самій свинці вишивати. І ось тут бекстіч трішки по ній пройтися. В цілому, ну, звісно, що мені дуже подобається. Але оцей момент, ви знаєте, він мене стопорить, забирає час, забирає сили, тому що треба пошукати, подивитись, прийняти рішення. Мені це не подобається. То на Мілхіл я трішки розсердилася. Ну, зовсім трішки. От. Тож, це в мене найближчий кандидат на завершення. І буду, знову ж таки, повторюся, вдячна, якщо ви щось мені порадите з цього приводу, який бісер все-таки обрати. Замовляти, зразу скажу, це не варіант. Я не хочу замовляти якийсь ще, платити за доставку стільки, скільки коштує сам бісер, і чекати, і при тому, якби він був, розумієте, і він знятий з виробництва, і подібний бісер підібрати надзвичайно важко, бо, ну, ви знаєте, що через монітор підбирати це таке. От, тож, з цим розібралися. Наступне. Як я вам вже говорила в попередньому відео, мені потрібно вишити якусь величеньку роботу для кімнати зал. І в залі саме ця дівчинка дуже гарно би виглядала. Але це 18-та Аїда і Голд від Dimensions. Процес не швидкий, незважаючи на те, що вже якусь частину я тут вишила. І я розумію, що це в мене буде такий довгограючий проєкт на кілька місяців. Я буду його неспішно, потихеньку вишивати. Я зрозуміла, що зараз в мене якийсь такий настрій завершувати роботи. От, як бачите, Heritage, потім Millhill я зараз ось-ось і вже довишиваю, допришиваю бісер і бекстіч там мінімальний зроблю. Потім у мене ось така, ще нагадаю вам, є робота від французьких вишивальниць. Теж тут вишивати насправді не так і багато. Можливо, наступну я візьму її. Покажу вам просто ось цей віночок. Нагадаю вам про нього, що він у мене є в процесах. Але не знаю, чи я його візьму. Тобто в мене зараз настрій такий брати якийсь наступний проєкт і його завершувати. Я розумію, що цей вінок я буду шити теж кілька місяців. Ну, не один місяць так точно. Тому або я буду завершувати ось цей після Millhill Персі, або, можливо, ще візьму, у мене є такі наволочки. Одну вже я почала вишивати. Ось так виглядає все це на сьогодні. Це наволочка від компанії Tobin. Я вперше бачу цього виробника, але, до речі, навіть в Моні я побачила якийсь набір для вишивки хрестиком цієї ж фірми. Я була дуже здивована. І так, знаєте, щось таке, ух ти, щось вже тобі знайоме. Ось такий малюночок тут буде. Тобто, або ці наволочки, бо вони, по ідеї, вишиваються швидко, просто я зрозуміла, я не люблю надрукований хрестик. Ну, не моє це. Але треба, вже взялася, то треба завершити. І це має бути недовго. Або ми ж вишивальниці такі непередбачувані, так? Тільки не смійтесь.
Ті, хто давно на мене підписаний і дивилися мої давні відео, ви знаєте цей процес, він в мене вже не перший рік як розпочатий. Це вишивка різними стіпками по тканині з нанесеним малюнком. Ось так все це виглядає в мене. Вишито тут мало. Покажу зараз вам прев'ю. Це дизайн по картині Джанет Крускамп. 94 рік. Уявіть, це йому скільки? 30 років. В цьому році. Ось такий це набір Dimensions. Він мені дуже подобається. Дуже би хотілося його вишити, але тут не хрестик і тут не рівномірка. Ну, розумієте, це інша техніка і інші відчуття для мене. І ще плюс вовняні ниточки. І ще я згадала за ось цей процес. Це сад дітей. Children's Garden, здається, від Lavender and Lace або Told in a Garden. От я не пам'ятаю, хто це з них виробник. Здається, Lavender. У мене ось він на 32-му каунті льону колір горлиця вишивався. Цей і ось такий в мене є ще. Ви ще про нього не забули? Бо я забула. Навірніше, не забула. Просто, ну, закинула його, знаєте, в дальній куточок. Ось таке в мене є така ковдрочка. Таке одіялко. Який це рік у нас тут? 99-й. Коротше кажучи, це теж вишивка по надрукованому хрестику, вірніше, вишивка техніка надрукований хрестик по тканині, по вже зшитому полотну, по ковдрі. Ось бачите самі. Я вишиваю так, щоб нічого не було на виворотній стороні, тобто в два проколи. І вишито в мене небагато, але тут, чому я вам показую взагалі оці процеси? Мабуть, ви вже здогадалися, бо в мене є донечка, якій вже влітку буде 6 років. І для якої ось це вже не актуально, ну, але я думаю, ну, можливо, десь там в поїздку якусь, знаєте, або просто вона, можливо, десь буде, там, наприклад, мультики дивитися, захоче вкритися цією ковдручкою. Мені хочеться дуже це завершити. Ось це, поки воно ще хоч якусь актуальність має. Ось цих діточок. Бо мені дуже подобається цей вінтажний сюжет. І хотілося б мати його готовим, вишитим. І він дуже приємний. І я ще й сагу знайшла. До речі, мені її знайшла мама мого чоловіка. Дуже вам дякую. Вона дивиться мене. Тож, Людмила Вікторівна, вам привіт і величезне спасибі. От, ось її хочу. І ось це. Розумієте, чому в мене так плани? То туди, то сюди. Тому що я розумію, що це втрачає актуальність, а мені би хотілося бачити ці роботи в дитячій кімнаті. Мені би хотілося, щоб дитина їх на них дивилася, щоб вона дивилась на красиві речі. І, ну, якось в неї формувався смак гарний. От, тому я в такому роздраї, якщо так можна сказати, щодо того, що мені наступним вишивати. Але я розумію, я себе знаю, я дошию свинку, і там рука чогось потягнеться. Ось така. Теж красива робота. Всі мої ці процеси, які я вам показала, дуже подобаються. І я дуже сподіваюся, що я їх вишию. А, почекайте. Вона вже в кадрі. Є ружо, яке має вистрілити. Ось ви бачите
перед собою цей набір. Це, як ви можете бачити, вже перевипуск. Мені не дуже подобається те, що Dimension зробив такий ребрендінг і випускає ці набори в білій обкладинці. Хоча, може, це лише для наших, ну, якби для країн євразійського континенту, я не знаю, в такій упаковці. Не суть. Я дуже давно хотіла придбати цей набір. Він був у мене в таких хочушках моїх. І тут я його побачила в розхом'ячці, і я його придбала. І тепер він чекатиме, коли я його буду вишивати. Мені дуже давно і дуже сильно подобається цей сюжет, але якщо ви знаєте, він був досить довго таким рідкісним набором. Дефіцитним. Зараз на eBay всього 3 позиції, найдешевші з яких $75, але ще плюс доставка, порахуйте самі. От, тому я дуже рада, що він в мене з'явився в моїй колекції. Але ну, ця біла упаковка, вона його дуже дешевить, цей сюжет. Хоча ну, я просто знаю, наскільки він класний, я знаю, яка красива готова робота. От. От така покупочка в мене сталася останніми днями. Ну і тепер я хочу запросити вас до перегляду відео з нашої рукодільної зустрічі. Я дуже вдячна Наталії, Наталія Курськова, за те, що завдяки їй я потрапила на цю рукодільну зустріч. І, звісно, я вдячна Оленці, іншим дівчатам за те, що мене запросили. Я познайомилася з чудовими рукодільницями, творчими натурами. Ця зустріч відбувалася в дуже такому атмосферному, затишному місті на ВДНГ. Серед старих яблунь нам ніхто не заважав. До речі, ресторанчик не працював, і це нам навіть, мені здається, в плюс зіграло, що людей практично не було. От, ми змогли насолодитися спілкуванням і отримати величезну порцію натхнення. Сподіваюся, ви теж зараз отримаєте величезну порцію натхнення після перегляду відео з цієї зустрічі. Наприкінці відео пропоную вам переглянути кілька кадрів з нашої зустрічі особистої ще з однією вишивальницею, з Оксаною. Там теж є дуже цікаві, гарні роботи, особливо чобіток, який вона вишивала для синочка. І хочу сказати, що посилання на інстаграм-сторінки всіх дівчат, з якими ми зустрічалися цього разу, будуть в інфобоксі. Проходьте, будь ласка, знайомтеся з ними поближче, надихайтеся. Хоча я думаю, що деяких з них ви знаєте вже доволі давно. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, і я всіх вітаю з прийдешнім святом Воскресіння Господнього. Хай це свято, цей світлий день пройде в тиші, в безпеці, з добрими думками, і всього всім найкращого. Всіх обіймаю. Пока-пока.